Я радий сьогодні в Україні вітати прем'єр-міністра Італії Маріо Драгі, президента Румунії Клауса Йоханнеса, президента Франції Еммануеля Макрона, федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца. Друзі, ми дуже цінуємо, що ви сьогодні з нами, саме зараз, напередодні дуже важливих рішень, історично важливих для всієї Європи, і я дійсно дуже вдячний, що цей візит почався з відвідування нашого міста Ірпінь. І ви на власні очі, шановні лідери, ви бачили, що робили російські окупанти в нашій державі, що вони робили з людьми. Цей візит чотирьох лідерів у Київ, наші переговори довели ще раз, що наша головна сила і найбільш ефективна зброя – це об'єднання. Об'єднання, від якого залежить все інше. Коли ви вже прибули на вокзалі у Києві, прозвучала сирена повітряної тривоги, як вона звучить. І зараз і в більшості областей нашої країни звучала ця сирена. І це доводить, що Росія не обирає. Не обирає, кому і коли погрожувати. Не обирає, кому в Європі дійсно дарувати безпеку. Російська агресія проти України – це агресія проти всієї Європи, проти всієї об'єднаної Європи, проти кожного з нас, проти наших спільних цінностей. І тільки об'єднаною має бути і наша відповідь. Українці сьогодні на передовій в боротьбі проти російських ударів, але не наодинці. І це підтверджується саме таким форматом нашої сьогоднішньої зустрічі. Ми говорили, вповні розуміючи одне одного, про продовження і посилення оборони України. Я вдячний всім присутнім партнерам за відповідні кроки, які були погоджені сьогодні. Ми говорили про скоординованість наших підходів до економічної підтримки наших громадян, економічної підтримки нашої держави та у післявоєнній відбудові. Проаналізували наші спільні можливості для протидії продовольчої кризи, яку спровокувала Російська Федерація. Маємо зробити все, що можливо, щоб не допустити реалізації російського задуму з голодом і політичним хаосом в країнах Африки, Азії, які залишились без постачання продовольства з України. Також обговорили доволі предметно подальший санкційний тиск на Російську Федерацію. Звичайно, приділили суттєву увагу питанням щодо майбутнього Європи, європейської інтеграції нашої держави. Я поінформував партнерів щодо поточної ситуації на передовій, про героїчну оборону нашого Донбасу, щодо ситуації на Харківщині, на півдні України. Також проінформував і про ракетні удари щоденні. Загальна кількість різних російських ракет, застосованих проти України, проти мирного населення, вже цього місяця наблизилась до 3000 взагалі. Абсолютна більшість ракет була направлена на цивільні об'єкти. Враховуючи все це, я окреслив наші першочергові потреби в обороні. Ми цінуємо вже надану підтримку від партнерів, очікуємо нових поставок, передусім важкого озброєння, сучасної реактивної артилерії, систем протиракетної оборони тощо. Кожна партія такого постачання – це врятовані українці. І кожен день затримки або відкладення рішень – можливість російських військових вбивати українців або можливість руйнувати наші міста. Існує пряма залежність. Чим більше потужної зброї ми отримуємо, тим швидше можемо звільняти наших людей і звільняти нашу землю. Український народ абсолютно його більшість чекає на звільнення нашої території, території України. Торкнулися сьогодні теми дипломатичних зусиль, які докладаються різними сторонами для того, щоб відновити мир. Всі бачать, що єдиною перепоною для усіх цих зусиль є неготовність Російської Федерації до реальних дій, до реальних перемовин, спрямованих на відновлення миру. Росія не хоче миру, вона нічого не хоче, окрім війни. Прямо у ці хвилини, коли ми знаходимося тут, в Маріїнському палаці, російські війська продовжують жорстокий наступ на Донбасі, посилюють свої угруповання на Харківщині, укріплюють плацдарми на півдні нашої держави. Держава-агресор повинна усвідомити, що мир не має альтернативи і повинна почати шукати мир. А поки всі ми бачимо і чули сьогодні, коли зазвучала сирена повітряної тривоги, що Росія шукає тільки нових способів, щоб залякати Європу і захопити більше і більше нашої землі. Пані та панове, мета Росії у цій війні – зламати Україну і через це зламати Європу в цілому.
Ми впевнені в цьому. Росія хоче показати, що європейське об'єднання нібито не здатне бути ефективним і що європейські цінності не можуть працювати для захисту свободи. Ми можемо, а отже і повинні, спільно зламати цей сценарій і довести їм, що Європа і надалі буде вільною, демократичною. І ще раз підкреслюю, що важливо, об'єднаною. Головним проявом нашої спільної і сильної позиції зараз може стати підтримка нашої інтеграції до Європейського Союзу. Сам хід історії Європи довів правильність позитивної відповіді ЄС на українське прагнення. Статус кандидата у члени Європейського Союзу для України може історично посилити свободу в Європі і стати одним із ключових європейських рішень першої третини 21 століття. Я вірю, що це рішення стане нашим сильним історичним успіхом. Звичайно, ми розуміємо, що шлях у Європейський Союз – це дійсно шлях, і це не один крок, але у цьому шляху має бути початок. І ми готові працювати так, щоб наша держава трансформувалась у повноправного члена Європейського Союзу. І українці вже заслужили право встати на цей шлях і отримати цей статус, статус кандидата. Ми всі бачили опитування, які підтверджують, що більшість в усіх країнах Європи і загалом на європейському континенті підтримує європейську інтеграцію України. Маємо найбільший рівень підтримки європейської інтеграції і українським народам. Це також дуже важливо. Говорили про нові санкції і нові санкційні кроки Європейського Союзу, які потрібні для відновлення миру. Сьомий санкційний пакет має бути погоджений. Більш детально плануємо обговорити це питання відновлення України, відбудови України після війни. Це ми продовжимо обговорювати після нашої прес-конференції. Також обговоримо і роботу з відшкодування усіх збитків, завданих Росією, Україні, українським громадянам, нашому бізнесу, нашим компаніям. Наша держава дуже активно працює над цим. Приділили увагу і тому, як зупинити розгортання глобальної продовольчої кризи. Україна робить це можливо для розблокування всіх наших морських портів, але цю блокаду повинен припинити той, хто її розпочав, саме Російська Федерація, конкретніше російський флот. Вдячні також Румунії за допомогу в транзиті Дунаєм українських вантажів, у тому числі зерна, детально обговорили з присутніми лідерами, як збільшити і саме ці спроможності. Я впевнений, що цей візит наших друзів у Київ увійде в історію нашої держави, в історію Європи. Я дякую за ці переговори. Готуємось до нових важливих рішень для того, щоб посилити Україну, посилити безпеку в Європі. Ще раз дякую за цей візит. Заява голови Ради міністрів Італійської Республіки. Buongiorno a tutti. Oggi è una giornata storica per l'Europa. Italia, Francia, Germania, tre paesi fondatori dell'Unione Europea. Il presidente della Romania sono venuti in Ucraina per offrire il loro sostegno in condizioni і підтвердити нашу підтримку президенту Зеленському і українському народові. Народу, який створив армію для того, щоб протидіяти і боротися проти російської агресії і об'єднався заради цього. Європейський Союз на сьогоднішній день демонструє єдність і допомогу так, як про нас просив про це президент Зеленський. Учасники, члени Євросоюзу говорили про це, спілкувалися зі своїм населенням, зі своїми парламентами і налаштувалися на плідну роботу. Це стосується і допомоги біженцям, і переселенцям, які стикнулися з російською агресією, тісно втратили свої домівки. І Європейський Союз абсолютно категорично підтверджує свою готовність допомоги Україні разом із союзниками.
Я маю сказати, що, мабуть, на сьогодні найголовніший меседж нашої зустрічі, що Італія хоче бачити Україну в складі Європейського Союзу. Це означає, що вона однозначно підтримуватиме Україну в її статусі кандидата і в подальшому входженні в склад Європейського Союзу. І це тільки йдеться тільки про шлях, який передбачає реформи, глибокі реформи на шляху України до європейської єдності. І в цьому, на цьому шляху європейські цінності, цінності свободи і незалежності складають частину нашого проєкту. Тут ми не повинні ані гальмувати, ні робити крок назад в цьому процесі. Ми маємо створити цю гармонію миру, свободу і європейських цінностей, які складатимуть основну картину в Європі. Цей проєкт є для нас найбільш суттєвим, і ми зробимо все можливе, щоб наблизити його реалізацію на практиці. Ми бачили сьогодні наслідки, страшні наслідки російського нашестя. Ми повністю підтримуємо і будемо сприяти проведенню необхідних розслідувань для того, щоб документувати ці злочини, військові злочини. Результатом обстрілів став жах і переляканість, але я чув також від людей і надію, сподівання. І ці сподівання ми покликані підтримати і допомогти Україні відбудувати своє майбутнє. Ми дуже хочемо, щоб хочемо миру. Ми хочемо, щоб не постраждали інші міста. Але Україна має оборонятися для того, щоб досягнути миру. І ми так чи інакше нічого не робитимемо, не беручи до уваги волю України. Мир має бути таким, як його хоче Україна, і він має бути тривалим. Що стосується відвантаження зерна і заблоковані судна в українських портах, є час для того, щоб розблокувати порти. Урожай в основному буде у вересні. Я думаю, що ми можемо зробити все можливе, щоб не довести ситуацію до драматичної. І дійсно, для того, щоб уникнути такої страшної кризи, ми маємо забезпечити безпечне транспортування зерна. Тому що не повинно все вилитися в світову катастрофу. А задля цього треба нам зосередитись на тому, як організувати вивезення зерна через Чорне море. Росія, на жаль, не йде на зустріч. Нам треба боротися з цією проблемою хоробро, зі сміливістю, яку проявив президент Зеленський. І ми маємо діяти всі разом, ми, європейці. Дякую. Commitment to continue supporting Ukraine.
підтвердили нашу відданість підтримці України. Румунія як надійний партнер на ВС і в НАТО має спільний кордон з Україною, і ми висловлюємо цілковиту солідарність з Україною, з українським народом. Ми також складаємо пошанівок з приводу втрачених життів, маємо велику жалобу за тим, що зруйновано школи, лікарні і багато історичних пам'яток у цій звірячій війні, у цьому брутальному нападі. Ми регіонально, на європейському, на трансатлантичному рівні стоїмо одностайно, боронячи наших цінностей і основ міжнародного ладу. Саме за них ви боретеся, шановні українці, так сміливо. Не виправдана нічим, не спровокована, незаконна, умисна агресія Росії. Її треба зупинити. Я дуже був зворушений тим, що сталося у Ірпіні, де ми сьогодні побували, побачивши на власні очі людські втрати і ту руїну, що спричинили російські війська. Ми підтримуємо розслідування всіх злочинів і покарання за них через міжнародні суди. Ми з президентом Зеленським обговорили конкретні шляхи на те, щоб подолати цю екзистенційну загрозу. Ми далі шукатимемо якихось розв'язків, комплексних способів допомогти Україні чинити опір російській навалі. Сьогодні, обмінюючись думками, ми зосередилися на потребі на мир, на відбудову і також, власне, відродження цієї країни в своєму майбутньому. Румунія давно підтримує Україну, підтримує комплексно від першого дня агресії так само. Ми все зробили, що змогли, допомагаючи Україні і українцям, що потерпіли від російської агресії. Ми єдині 1,23 мільйона українців перетнули наш кордон. Здебільшого жінки і діти. Ми надали всі об'єкти для потреб освіти, понад 2250 тисяч українських дітей пішли до школи, 3 тисячі робочих місць створено для українців в моїй країні. Ми також маємо мобілізацію громадянського суспільства, разючу, небувалу, на підтримку України і українців. Немає сумніву у тому, що українці можуть розраховувати на румунський уряд і румунський народ, скільки потрібно. І до того ж, міжнародний хаб для поширення гуманітарної допомоги в Сучаві працює на повну потужність і швидкість. Понад 40 транспортних місій вже оброблено в цьому центрі. Ми бачимо, що є ще один інструмент шантажу з боку Росії – це зернові. На зброю обернули експорт зернових. Це зробила Росія з такими планетарними наслідками. Про це ми сьогодні говорили також, можливі розв'язки, що тут можна передбачити. Одна з частин такої розв'язку такої продовольчої кризи. Ми здійснили транзит українського експорту, і ми послужили як перевалка для зернових. Ми працюємо над тим, щоб знайти найліпші розв'язки для того, щоб забезпечити транзит через Констанцу, наш Чорноморський порт, і також наш порт на Дунаї. Від початку російської навали порт Констанца забезпечив транзит понад мільйоном тонн зернових з України. Ми також працюємо над відкриттям нового пункту перетину українсько-румунського кордону. Також працюємо, допомагаючи
відновити ділянку залізниці на території Румунії для транспортних потреб. Ми маємо коаліцію тих, хто охоче допомогти в створенні так званого блакитного коридору для морського транспорту через Чорне море. Ми сьогодні обговорили питання перспектив. Ми маємо готуватися до відбудови України. Ми всі погоджуємося, що Європейський Союз має відіграти дуже важливу роль в цих зусиллях. Нам треба створити ефективний інструментарій для здійснення цих намірів. Ми маємо переломовий момент в європейській історії. Надзвичайна доба, надзвичайні часи вимагають надзвичайних стратегічних заходів, певного стратегічного бачення. Республіка Молдова і Грузія також мають свої заявки. Їх розглядатимуть наступного тижня на Європейській Раді. Вступ цих країн до Європейського Союзу це також підтверджує наші інтереси, наші потреби для безпеки і стабільності в нашому спільному регіоні. Отже, немає часу для зволікання. Наші партнери потребують того, щоб ми нашу давню підтримку істотно посилили і дали змогу впоратися з внутрішніми гібридними загрозами і викликами. Пане президенте Зеленський, шановні друзі, ми тут разом зібралися тому, що ми знаємо. Це наш обов'язок. Наш обов'язок – діяти. Наша відповідальність полягає в тому, щоб не втратити цієї нагоди, допомогти нашим українським друзям здобути оновлене майбутнє. Пане президенте, шановні друзі, колеги, пані та панове, я хотів подякувати насамперед президента Зеленського і в його особі весь український народ за те, що він сьогодні нас приймає. І наша спільна присутність у Києві в чотирьох, цим самим ми засвідчуємо братні вітання європейських народів вільному та суверенному українському народу, героїзм якого перед лицем російської агресії надихає захоплення, викликає повагу і вимагає від нас, зобов'язує до непохитної підтримки. Пане президенте, ви цю підтримку маєте. Україна може на нас розраховувати. Європа вже з перших днів від цієї війни стала на бік вільної та суверенної України, стала на бік міжнародного права, на захист принципів, прописаних у Хартії ООН, яким Росія вирішила знехтувати у абсолютно умисний, нічим не спровокований, нічим не виправданий спосіб. Цей вибір на користь війни, на користь руйнувань та хаосу, цей вибір на користь збройної агресії проти суверенної країни і вибір, щоб підкорити вільний народ, ми ніколи це не сприймемо. Безпрецедентні санкції, які були прийняті, масована економічна, гуманітарна та військова підтримка, яку кожен з наших країн надали, і загалом весь Європейський Союз і продовжує надалі надавати і буде інтенсифікувати, ми стоїмо пліч-опліч з Україною на захист суверенітету і територіальної цілісності України, а також вашої свободи. Це наша мета. Іншої мети в нас нема, і ми досягнемо цієї мети. Ми повинні сьогодні бачимо, що на українській землі вирішується питання долі європейської безпеки. І як я хотів послати такий меседж від всіх нас, що Європа поруч з вами, пліч-опліч з вами, до перемоги. І обличчя цієї перемоги – це Україна вільна і незалежна, Україна мирна і спокійна.
Ми сьогодні вже проговорювали певні наслідки і нагальні потреби з президентом Зеленським. Які найнагальніші потреби в гуманітарного характеру, економічного, військового? І, звичайно, Франція вже зараз надає і готова надалі відповідати на ці запити. Ми будемо посилювати таку підтримку. Вже надано, виділено 2 мільярди доларів, і ми будемо посилювати військову підтримку, зокрема, передані системи South Caesar, які дозволять українським воїнам ефективніше захищатися від нападків російської армії на українській землі. З самого першого дня Франція була також виступила з ініціативою відправити в Україну експертів, спеціалізованих експертів для того, щоб розслідувати воєнні злочини. І я в наступні тижні також щодо Цезарів готовий в найближчі тижні прийняти рішення для додаткових систем Цезар. Що ті воєнні злочини, які були скоєні на українській землі, обов'язково повинні залишитися безкарними. Треба, щоб міжнародне правосуддя виконало свою роботу. І Франція першою, одною з перших країн, яка надіслала фахівців для збору і документування військових злочинів, і щоб дати хід кримінальному розслідуванню. Я щойно оголосив президенту Зеленському, що в найближчим часом була передана мобільна лабораторія для аналізу ДНК. Це буде дуже важливий інструмент для важкої роботи, складання доказів. Інші країни європейські також мобілізують додаткову підтримку для того, щоб все необхідне було зроблено, і щоб міжнародний кримінальний суд і міжнародне правосуддя виконали свою роботу. На противагу псевдопроцесам, які нагадують найгірші, темні, тіші часи нашої історії, ми протиставляємо легітимність справа. Інша тема, яку ми обговорювали, це продовольча безпека. Це абсолютно прямий наслідок російської агресії. В неї немає інших пояснень. І це абсолютно не пов'язано з європейськими санкціями, те, що Росія хоче подати. І сьогодні ми з Києва урочисто закликаємо Росію як постійного члена Ради безпеки ООН погодитися на експорт українського зерна. Це вимагає зняття, припинення блокади українських портів, і блокаду повинен припинити російський флот. Ми також разом проговорили і підтвердили нашу ініціативу Генерального секретаря ООН в цьому контексті. І ми підтримуємо резолюцію, яка би була прийнята на Раді безпеки ООН щодо підтримки деблокади українських портів. І також я хотів подякувати президенту Йоганнісу, його паралельні ініціативи, і всіх ми вітаємо і дякуємо всі конкретні додаткові ініціативи в цьому зв'язку. Ми спільно також підтвердили сьогодні не лише на словах, а ми діями хочемо підтвердити, що Україна є частиною європейської родини. Перед лицем війни ми, європейці, абсолютно цілком усвідомлюємо, наскільки крихкий сьогодні став мир у Європі. Мир, який ми так з такими важкими зусиллями відновлювали в після день Другої світової війни. І як важливо сьогодні відбудувати цей мир. Ця війна, вона змінить хід європейської історії, європейську історію. І ми повинні сьогодні підтримати те рішення, яке ми зробили в 27-х на саміті Версальському, послати важливий сигнал. І завтра Європейська комісія буде виступить з висновком, а на наступному тижні Європейська Рада прийматиме рішення щодо європейської перспективи. І ми всі в чотирьох підтримуємо
підтримуємо надання статусу кандидата Україні, кандидата на вступ в Європейський Союз. Цей статус прив'язаний до дорожньої карти. Але також він може розвиватись в контексті сусідської політики і також щодо політики сусідства щодо Молдови. Ми сподіваємося, що одноголосно це рішення буде прийнято на Європейській Раді. Ті переговори, які ми пройшли, ми бачимо, що президент Зеленський знає, що процес вступу займе певний час, але вже сьогодні потрібні конкретні дії. І тому цей шлях починається, цей європейський шлях лише починається, але вже сьогодні потрібні нові форми, нові відповіді на питання, які постають в плані енергетичної безпеки, в плані безпеки, в плані мобільності, інфраструктури, в плані щодо питань молоді. І тому, оскільки Україна є частиною нашого спільного європейського континентального простору і також входить, ми хочемо створити нові платформи кооперації. І пропонуємо ідею спільної європейської спільноти. Поки зараз в Україні йде війна і приносить кожен день жертви і тяжкі страждання, я вже запевняв президента Зеленського в наших переговорах. Ми зробимо все необхідне для того, щоб Україна сама могла вибирати свою долю, сама робити вибір. І саме Україна вирішуватиме, в який момент вона буде припиняти війну, в який момент сідатиме за стіл переговорів. І кожен раз, коли я мав переговори з президентом Зеленським, я саме з цього виходив. Україна буде вирішувати, на яких умовах вона буде відбудовувати мир. І, пане президенте, з моменту вашого обрання ви постійно все необхідне зробили для того, щоб відстоювати мир і все зробити заради миру. І ви робили це завжди сміливо, і ви зробили все для того, щоб розум тріумфував. І в цих трагічних умовах я хочу процитувати український гімн «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». Саме ці слова особливо звучать в сьогоднішньому трагічному контексті. І вона, Україна, буде вільною, ще не вмерла ні слава, ні воля. Республіка Німеччина. Lieber Herr Präsident, ich möchte Ihnen zunächst einmal meine Hochachtung aussprechen. Die Ukraine, я хочу висловити вам хочу запевнити вас у підтримки у героїчній боротьбі українців. Мужність солдатів дуже велика, вона викликає захоплення, і як українці борються зі вторгненням Росії. І за це я хочу вам, пане президенте Зеленський, висловити. Разом з моїм французьким колегою, з прем'єр-міністром Італії, з президентом Румунії, я приїхав у Київ, щоб висловити вам це особисто. Дуже зрозуміло, що оцей напад на Україну означає зміну епох, тому що Росія намагається силою пересунути кордони всередині Європи, і це неприйнятно. Тому Німеччина разом з іншими країнами світу з першого дня стала на бік України. Ми підтримуємо Україну у захисті її суверенітету і територіальної цілісності. І ми підтримуємо це фінансово великими сумами. В гуманітарному плані, прийнявши у Німеччині 800 тисяч біженців, і
запропонувавши їм захист і дах над головою. 135 тисяч українських дітей ходять уже в німецькі школи. І Німеччина давно зламала свою державну традицію. Ми стали постачати Україні зброю. І ми будемо робити це і далі, оскільки Україна матиме потребу. Ми навчаємо українських військових користуватися сучасним озброєнням, самохідними гаубицями і зенітними установками. Ми також пообіцяли, що поставимо також і установки «Іріс», які будуть захищати цілі міста від повітряних нальотів. І ми також домовилися з Сполученими Штатами і Великою Британією про те, що будемо поставляти ракетні установки залпового вогню. Ви бачите, що Німеччина підтримує Україну масивно. Шановні пані і панове, мої колеги і я сьогодні приїхали в Київ з чітким меседжем. Україна належить до європейської сім'ї. Важливою віхою на сповненому передумов європейському шляху є статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. І ми будемо говорити про це наступними днями в Європейському Союзі. Ви знаєте, що необхідно, щоб одноголосно було прийнято рішення 27 країнами. На Європейській Раді я буду однозначно виступати за єдину позицію. І Німеччина буде виступати за позитивне рішення. І це стосується також і Республіки Молдова. І якраз ще одне є питання надійності європейських країн, яке ми подали, обіцянку дали країнам Західних Балкан, які знаходяться вже на цьому шляхі. Для вступу до Європейського Союзу потрібні чіткі критерії, які виконуються всіма кандидатами. І це повинно бути вирішено спільно в Європейському Союзі, ці рішення, які ми називаємо АКІ. Особливо питання демократії і правової держави. І демократія та правова держава – це якраз те, що об'єднує нас і відрізняє від інших. На завершення я хочу ще дещо сказати цілком очевидне. Європейський Союз має підготуватися до цього розвитку і модернізувати свої структури і процедури. Шановні пані і панове, Україна житиме. Слава Україні!